В ефірі «Івнінг Ньюс». У студії для вас працює Дарина Нестерова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ще одна неспокійна ніч для українських міст. Затемно росіяни атакували наші міста 2 балістичними ракетами «Іскандер-М» та 16 шахедами. Наші захисники неба знищили 15 повітряних цілей. На Одещині уламки збитих дронів понівечили зо 20 житлових будинків. 9 людей постраждали, 4 з них – діти. На Миколаївщині вороже залізяче потрощило торговельний павільйон. Одна людина травмувалася. ППО також працювала на Київщині та Черкащині. Тут минулося без руйнацій та потерпілих. Кадрами успішної роботи українських оборонців неба в Одеській області поділився командувач повітряних сил Микола Олещук. Ціль виявили, взяли на супровід. Готовий вогонь. Працюй, працюй. Давай, ще давай. Є збиття! Головним завданням окупантів під час цієї дронової атаки було розвідати, де розміщуються наші мобільні вогневі групи. Про таке розповів речник повітряних сил Ілля Євлаш. І додав, росіяни спробують зробити обстріли інтенсивнішими в різний спосіб, поки Україна ще не отримала допомогу від Штатів. А щоб наші оборонці успішно протистояли ворогу, союзники анонсують про нові поставки озброєння. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Ріші Сунак оголосив найбільший в історії пакет військової допомоги Україні. Приблизно на півмільярда фунтів британці передадуть більше, ніж 1600 ракет, як для ППО, так і для далекобійних Storm Shadow. 60 човнів, понад 400 одиниць техніки та майже 4 мільйонів патронів для стрілецької зброї. Володимир Зеленський вже відзначив важливість цього пакету в телефонній розмові з Ріші Сунаком. Президент України подякував за посилення морських і далекобійних спроможностей наших збройних сил. Ви бачите зйомку з дрона, який наздоганяє окупанта і знищує його. Відео нам передала 95-та окрема десантно-штурмова бригада. І щоб таких відео ставало більше, бригаді потрібні безпілотники і засоби ураження. Саме тому телеканал допомагає збирати 2 мільйони гривень на 100 FPV-дронів та системи керування для 95-ки. Задонатити дуже просто. Скануйте QR-код на екрані та заряджайте дрони, які нищать окупантів. Кожна ваша гривня допомагає звільняти нашу землю. Перебування за кордоном не звільняє від обов'язків перед батьківщиною. Українцям призовного віку тимчасово не надаватимуть консульські послуги. Видавати документи за кордоном почнуть знов лише після того, як Міністерство закордонних справ надасть уточнені роз'яснення щодо нового мобілізаційного законодавства. Таке заявив очільник зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба. Каже, в умовах повномасштабної російської агресії пріоритетом є захист батьківщини від знищення. За даними Євростату, з України від початку повномасштабної війни виїхало більше як півмільйона чоловіків мобілізаційного віку. А от посилка з археологічними артефактами так і не перетнула державну межу. Київські митники в поштовому відправленні, яке прямувало до Штатів, знайшли 3 нуклеуси. Це такі ядрища з кременю. Знахідку відправили на експертизу до Національного музею історії України. Там встановили, камені датовані 6-2 тисячоліттям до нашої ери. Експерти наголосили, артефакти мають культурну і наукову цінність, тому їх слід передати до Музейного фонду України. 30 мільйонів гривень у кишеню посередника. «Київпастранс» переплатив у 2,5 рази за програмне забезпечення. Про таке заявили в громадській раді при КМДА. На початку січня комунальне підприємство оголосило тендер на 45 мільйонів гривень на підтримку функціонування електронного квитка в громадському транспорті.
В результаті відповідну послугу закупили в комунального підприємства «Головний інформаційно-обчислювальний центр». Щоправда, ця фірма є лише ліцензіатом програмного забезпечення, а не розробником. Права на посередництво «Головний інформаційно-обчислювальний центр» придбав за 15 мільйонів гривень у компанії «Герц». При цьому остання зберігла за собою виключне право на те, щоб вносити зміни до програмного коду та модернізувати комп'ютерну програму «Електронний квиток». Тож у громадській раді підозрюють, комунальне підприємство «Головний інформаційно-обчислювальний центр» виступає посередником лише для заробляння грошей. Додатково убезпечити фунікулер. Петицію з таким проханням зареєстрували на сайті Київради. Автор звернення пропонує відгородити вікна захисною металовою сіткою або ж встановити у рамах скло, яке важко розбити. Він зазначає, це особливо актуально після трагедії, яка сталася в підйомнику 7 квітня. Тоді на верхній станції загинув 16-річний хлопець. Під час сварки його штовхнув чоловік. Падаючи, підліток розбив головою скло і отримав смертельний поріз шиї. Щоправда, про загрозу для пасажирів опинитися заблокованими у вагоні з непробивними вікнами автор петиції явно не подумав. Він – простий працівник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції, але катається на незадекларованій елітній автівці. Вартість машини – в 10 разів вища за його офіційну річну зарплату. Єдина нерухомість, яка йому належить – третина квартири, і ту він ділить із братом і батьком. Але може дозволити собі сніданок в елітному ресторані Києва разом із дівчиною. Днями в одному з закладів він спричинив конфлікт. Агресував, лаявся, брязкав статусом. Українці миттєво зробили його відомим, і за кілька годин працівника департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції Віталія Манасяна звільнили. Проте є ризик, що він може відновитися на посаді. Про це в ефірі нашого каналу розповів Микола Голомша, колишній заступник генерального прокурора України. Не можна діяти такими старими, як кажуть, совковими методами, щоб відразу видати наказ про звільнення, особливо, якщо він не написав заяву або рапорт про звільнення, оскільки пізніше подається до суду, і він буде намагатись довести, що він не вчинив ніякого дисциплінарного проступку, а пройде час, не буде зафіксовано, не буде будь-якої службової перевірки, і навіть за відсутністю таких матеріалів його пояснення і службової перевірки його може суд просто поновити. Форсаж на вулицях столиці. Від початку року в Києві виписали майже 1000 штрафів за порушення правил дорожнього руху. Таку цифру озвучив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Найчастіше водії перевищували швидкість, переобладнували вихлопну систему, їздили на червоне, а також смугою громадського транспорту. У поліції вважають, необхідно встановити окрему відповідальність за систематичні порушення правил дорожнього руху. Йдеться про так звані штрафні бали. Задум полягає в тому, що після певної кількості порушень водій зможе знову сісти за кермо, тільки якщо повторно пройде курс керування авто та успішно складе іспит. Обмеженню швидкості не знає потік. На оболоні вранці прорвало трубопровід, стрімка вода полилася вулицями Північної та Героїв Дніпра. У результаті пошкоджено дорожнє покриття і майно в торговельних точках. На те, щоб локалізувати витік води, у фахівців «Київводоканалу» пішло кілька годин. Мокро нині на оболоні не лише через діряві труби. Весняний Дніпро затопив парк «Наталка». На фото з соцмереж видно, що залило доріжки в низині. Тим часом у Золочівській громаді на Бориспільщині вода перелилася через дамбу в районі шлюзів. Щоб запобігти дорожнім пригодам, а протягом дня тут чергували патрульні. Регулювали рух автівок і попереджали водіїв, що треба дотримуватися швидкісного режиму. В «Укргідрометцентрі» зазначають, жовтий рівень небезпеки через підвищену водність Дніпра в Києві та деяких громадах столичного регіону зберігатиметься до 25 квітня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані.
На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Нестерова. Побачимось.